хлопці. Хочеться до вас звернутися за такою допомогою, за підказкою. Щоб підказали мені. В общем-то. Дуже багато мене дивиться хлопців, що в них і довше сороковці є, і дуже багато зв'язані з сороковцями були. Ну, в общем-то, скажу. Хочеться почути вашу думку, ваше мнення. Вийшов, хлопці, в мене спор такий невеличкий. Ну як спор? З моїм глядачом, тільки тут місний пареньок дивиться, в мене теж в нього Т-40. На цей. Побачив він мене на відео, що у мене дуже високе, ну я заводив трохи, знімав там на відео, що у мене дуже високе давлення масла на тракторі. І каже, Льоха, це не воно, то в тебе накручений клапан давлення на моторі, що таке, типу, Т-40 такого високого давлення масла, ну, типу, будь не може, там воно нижче, типу, і все. То в мене виходить, мужики, ну як завожу, ну в роботі, звісно, десь 3-4, як нагріти, поняли? Тройка-четвірка дали. Ну як там нагріти під 90, то тройку дали стабільно, без питань. Якщо на холодну заводю, то мужики 4-4,5. В общем-то, четвірка виходить, це ще синя поділка на манометрі. А 4,5 це вже красне і доривається до п'ятірки аж давлення. Ну, возник там такий з ним вопрос. Він каже, скручуй, бо щось розірве, порве в тебе, ну там або щось розірве, в общем-то, від давлення або ж радіатор, ну, в общем-то, порве щось, зробить тобі якусь халепу. Ото такі діла. Хочеться почути вашу думку. Ну і що я обнаружив вам показати? Навіть сам цього не знав. Трактор не знав, бо це ж у мене. Це ж... Я не знаю, чи я ще народився, як цей трактор був зроблений, чи ні. Хто знає. Не знаю, якої він года, чесно. Не скажу. Так, ну що, давайте заліземо в кабіну. Заведу вам, я завів. Трохи прогрів його вже, хлопці. Хлопця. Показати вам, яке давлення в ньому. Так, ну що, заводимо, глянемо тоді, заглушу і покажу вам, що я обнаружив на тому клапані потока. І чи стоїть мені це робити, чи не стоїть, ну, в общем-то, хочеться почути вашу думку. Так, ну що, поїхали. Газку. Давлення на, бачите, на красному не лежить. Десь 4,5. Починаю газувати. В общем-то, воно трохи далі піднімається, ніж 4,5. А тоді клапан, видно, срабатує і відсікає на 4,5. Ну, все одно на красній. На красній поділці. Оце така, мужики, у мене проблема. У когось проблема мале давлення. У мене, мужики, проблема високе давлення. Ну що, я ж кинувся теж ж так. Воно ж... Як? Дуже спитати дуже ні в кого. Та всіх теж таке воно. В кожного по-разному. То тройку, того двойку, каже Даве. У мене на першому моторі було... Як? На першому тому тракторі, що я брав, на першому моторі. На цей. Там було давлення, оце як на гарячому заводі, да, реально була тройка. А в роботі, ну,
вже як нагріється, півторошка двойка. Я колись читав, що це нормально, для тесурок півторошка, навіть, по-моєму, одиничка, що, по-моєму, нормально давлення, ну, як на холостому, поняли? Не в роботі, звісно, а на холостому, коли стоїть торохтить, то навіть одиничка, це виходить для нього, типу, як нормальне давлення. Ну, це теж, я колись, давно теж це діло вніков. Ну, а щоб 4,5 лупило давлення, теж. Хто може скаже, Люня, перевірь датчик. Датчик. Хлопці, датчик перевірений. Спеціально взяв, перевірив. Як перевіряв? Взяв, в мене є компресор. Є цей датчик, що на манометрі. Ну, поняли, на манометрі. Це мені друг так підказав теж, він механік і все. Кажу, як перевірити датчик? Він каже, береш датчик давлення. Датчик давлення. На манометрі. Манометр більш-менш новий і все це ж. Хлопнув, каже, должно бути, що там давлення. То, в принципі, вся пісня, все б'є, все в ідеалі. На то саме. Так, ну що, пішліть, я вам покажу, що я. З вами трошки не буду перериватися. Що я обнаружив, мужики? Я коли собрав цей мотор, чесно говоря, все воно дуже робилось бистро-бистро, бо став серед сезону, якраз був серед сезону. Така мені попалася цей весь агрегат, що мені треба було його. В общем-то, трохи робився, дні за три перекидалась повністю. Кабіна, движок робився, ну, я ж кажу. Треба було це все діло переробити бігом. Якось я на це не звернув уваги, мужики. Дуже. А це кинувся. Клапан потока в нас ось стоїть. Я думаю, всі сороководи знають, де клапан потока. А це він каже, візьми його, відкрути і збрось трохи на ньому давлення. Реально хтось лазив, тобі накрутив, каже, тут таке високе давлення вийшло на цьому. Ну, получається. На цей. Мужики, що я кинувся? Кинусь до нього, а там, мужики, пломба на ньому стоїть. Поняли? Запломбірований він, виходить, це ще. Ну, як би вам показати лучше. Чи побачите, чи не побачите, а ну так. В общем-то, стоїть на ньому пломба, блін. Поняли? Тут мені видно буде так. Воно то саме видно. Ну це ж ділема теж. Виходиш, це заводська настройка така. Завод, видно, так настроїв таке давлення. Ну, яка в мене до вас просьба? Напишіть, хто як думає. Стоя зривати пломбу, може реально скинути. Ну, я йому доказую те, що я на цьому движку вже 8 от отпахав, хлопці. Арч! Отут ще неслухняна псюрня б'є. Ну не балуйся! Подивіть, 8 от торохтів. І це зараз, воно то в принципі, ну я ж кажу, відсікана. Відсікає на 4,5 він відсікає клапан цей. Так виставлено. Жду ваших коментарів. Чи зривати пломбу, чи не зривати, чи не збросувати. В принципі, за 8 років нічого в мене не розірвало. Ну, а це такий, я ж кажу, у нас такий чуть ли не спор він вийшов, шукає то високе давлення, зброс на клапані потока. І оце тобі ходиш тепер. Якщо сулізло в голову і думає, чи стоїть я його це робити, чи не стоїть. Ну, це таке в мене цього. Ну, нічого. Ждемо коментарів. Дякую за підказку, як хто що посовітує робити. Всім удачі і пока. Щоб не ламалось ні в кого нічого.